У Дніпропетровську затримали чоловіка, який збирав гроші на встановлення домофонів, а потім зникав. Називався фахівцем спеціалізованої фірми і навіть демонстрував документи. Та попався він лише після заяви в міліцію мешканців будинку на проспекті Кірова. Люди з'ясували, що незнайомець не працює на вказаному підприємстві. Наразі встановлено, що з довірливих жителів Кіровського і Красногвардійського районів чоловік встиг зібрати близько 10 тисяч гривень. Сам же підозрюваний не розуміє, за що був затриманий, втім пояснити, чому не надав послугу людям, не зміг. Я там беру какую-то предоплату, то есть определенно, там, людям ставлю, потом они оставляют. Не знаю, кто-то что-то заподозрил, хотя из чего это вдруг. Предоставлял бланки фирмы, на которой он утверждал работает, а также удостоверение на поддельную фамилию. Это мошенничество. Санкции данной статьи подразумевают наказание вплоть до ограничения свободы на срок до 3 лет.